Нарешті дочекалися. Я відкриваю масштабний проєкт і оголошую набір до курсу по філейному в'язанню. Проєкт безстроковий, отримуючи доступ, ви залишаєтеся в ньому назавжди, і усі наступні майстер-класи відкриваються для вас автоматично. Майстер-класи викладатимуться від простого до складного, і ви обов'язково навчитесь, навіть якщо ви ніколи не тримали гачок у руках. Я покажу і розкажу, як в'язати основні елементи, яку обрати пряжу і чому, як правильно підібрати гачок для в'язання. Ми навчимося в'язати спеціальні стовпчики, які формуватимуть ідеальний квадрат. Навчимося читати схеми будь-якої складності, після чого ви самостійно зможете зв'язати будь-який виріб, починаючи від серветки і закінчуючи одягом. Філейне в'язання зараз у тренді у всіх брендів, але насправді це повернення до витоків в'язання. Наразі ціна вступу мінімальна, але потім ви нічого не доплачуєте. Усі інші подробиці у дописі. Дякую за увагу.